Ранок вівторка. День прощання з маленьким янголятком, 6-річною Софійкою Голинською, яка загинула 19 серпня внаслідок ракетного удару по будівлі драмтеатру. Дитина разом з мамою приїхала до Чернігова, аби провести тут відпустку і вже мали їхати додому. Сьогодні родина дівчинки прийшла на місце, де відбувалися трагічні події – малу сцену, що на центральній міській алеї. Саме тут вона танцювала, коли уламок рашистського снаряду задів її серденько. Ми приїхали в гості, ми хотіли відпочитися, ми зустрілися з подругою, в подруги теж було двоє діточок, ми всі разом тут були. Я мама, моя подружка мама, в неї двоє діток, моя дитинка, ми всі тут гралися, саме на цій сцені. Саме на цій сцені, в цей період ми все бачили, як летіла ракета, вона полетіла в драмтеатр. Це півсекундочки діла, я просто бачу, як моя дитинка стоїть на сцені і вона просто падає. Маленька Софійка любила публіку та увагу, тож із задоволенням виступала для всіх своїх глядачів. Найбільшою подякою для неї були аплодисменти, яких вона завжди з нетерпінням чекала. Вона була дуже активна, жвава, вона гралася. Саме в цей момент, коли ми гралися тут, вона була на сцені. Вона завжди така була, вона відвідувала садочок, вона завжди вчила найдовші вірші, вона співала пісні, вона дуже любила публіку. Попрощатися з єдиною дитиною в сім'ї зі сходу приїхав батько Софійки. У лютому цього року він став до лав Збройних сил України, аби виборювати вільну Україну для своєї донечки. Олександр Голинський був переконаний, що через відсутність обстрілів останні півтора року Чернігів відносно безпечний і навіть не уявляв, що окупанти так жорстоко обстріляють центр міста. Як тільки дізнався про загибель доньки, відразу вирушив у дорогу. Коли держава сказала, що треба йти захищати, ми пішли захищати. І скажемо так, що мотиви, які були, захистити свою землю, своїх рідних, своє життя, майбутнє життя моєї дочки. Коли мені дружина в суботу телефонує і каже таке, то, знаєте, просто, перше, це був шок. Як так? Ну, я навіть не можу пояснити, чому. Як це сталося? Вшанувати пам'ять і провести в останню путь Софійку до храму прийшли не лише рідні та близькі, а й звичайні чернігівці. Вони вирішили підтримати батьків, які втратили доньку, радість і надію у житті. Поховали дівчинку в Славутичі на батьківщині матері.